Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг. За вікнами імла і в пошуках тепла, по вулицях засніжених іде, прийде зима. Вифлеємська ніч, світиться зоря, це Ісус прийшов в день свого Різдва. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю святу і світлу ніч Христа впустити в дім. Цілий день дзен-дзелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково подарунків міг, радощі та сміх, Божого тепла вистачить на всіх. Дивися у вікні, дерева крижані, вітає зимонька царя у кожній стороні. Вічного життя він до нас прийшов, як мале дитя. Хай новину цю славлять всі вуста, щоб зустріло кожне серце Господа Христа.